і за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав, і поглянь, як навколо світає, і як сніле ймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Четвертий рік кривавої війни триває в Україні. І на цієї війні зміцнився ще більше барижний феодалізм, котрий росте і квітне, процвітає на крові бойців, бійців, котрі там напередки лазять і борються з російським окупантом. А тут на задки вбивають журналістів, вбивають решту суспільства, котра ще хоч як-то ще бореться за свої права і за своїх близьких родичів, котрих вбивають ті смердячі, паскудні гніда-бариги, котрі не мають права взагалі існувати на цьому білому світі. А вони плюють, вбивають, а потім вбивають тих, котрі захищають справедливість своїх рідних, своїх українців щирих, націю, світ, воспітий в піснях, всюди, в віршах. Вони захищають цю націю, а їх вбивають. Красунічок, кольор нації. Так само, як вбивали і всіх правозахисників, нормальних хлопців, людей, котрі повірили в цю націю, не вбидло біомасовську сіру трухлятину, а в нормальну, красиву українську націю, котра воспіта всюди в українських товариствах, спілках, суспільствах, в різних націоналістичних організаціях. Натомість ми бачимо, що во владі. Дебільні, одіозні, оторвавшися хромосоми, блуждаючи в вольному потокі, загрібаючися бабло в українській політиці. Одні сіськи-піськи показують на всі об'ємлющі мас-медіа. Це руководство страны, бля. Другі, бля, тарілки облизують. І це демонструється по всьому миру. Другі дебіли активні бігають, суррогат какой-то із себе видавлюють. Это называется опускание украинцев, опускание их нации, опускание их борьбы. Так, как опускали уркоганище в местах не столь отдаленных. Но что мы видим? Борьбу 50-е, 60-е, 40-е и так далее годы. Борьбу УПА против вот этого сученного уркоганского, сученного с властью политикума, барыжной феодальной власти, паскудной. Что мы видим? Что УПА очень эффективно с этим боролась. А что мы видим сейчас? Профанацию! И вот среди этого всего феодального барыжничества, вот этого даже не совка, потому что там хоть как-то коммуняки гребаные, которые уничтожили, по словам Гордона, 80 миллионов невинных жизней, репрессированных. Но и они хоть как-то гоняли на местах вот эти партийные органы, взбучки давали, иногда даже вешали. Но сейчас полный беспредел. Беспредел, воровство, кумовство, вонючевство и тому подобное. Уже слов не найду, эпитетов. На крови украинцев, на передке которые. А теперь, которые уже в затке отдают свою жизнь в борьбе? Нет, никому это ничего не надо. За что? За что карает Бог? Вот за такое поведение, вот за такую повединку карав Бог, чтобы Украина в 33-м, 32-м року хотя бы хоть через це зрозуміла, що це таке здача своїх національних інтересів для сатани, для паскудной, атеистической, вонючей, смердячей, феодальной массы, вонючих барыг, гнид,
которые не имеют права и быть и рядом с нормальными украинцами. Нет, до сих пор не доходят, блин. Но тут якобы как луч света. Люди смотрят, в Києві проходять урочисті заходи одного з творців, одного з провідників боротьби за незалежність, за волю, за честь, достоинство України. Проходить, люди, молодь, зібралась, несуть портрети Степана Бандери, одного з провідників української нації. І люди думають, о, ну нарешті, наша молодь повстала, вийшла. І вони йдуть, йдуть, а люди звикли, звичайно, питають і в інтернетах, і всюди. Скажіть, а куди вони йдуть? Ну вони йдуть, значить, маршем. А потім куди вони йдуть? А потім дому йдуть, все, відмаршували. Як це? Таке дерьмо твориться в Україні. А вони помаршували і пішли. Тобто вони спрофанірували, вони зімітували боротьбу. Тепер українці всі думають, щирі українці, що це отака боротьба і є. Ніяка. Вийшов, походив і все, і зайшов. Вийшов, зайшов. І класно на світлині відзеркалення. Така фотка, там де дівчинка читала і дочиталась, поки бомби почали кидати на її дім. Як то було в Донбасі, як захопили Крим. Так, читали, ходили, татуажі, все класно, круто. Спрофанірований образ незалежної боротьби за волю України. Як дитячі іграшки. А іграшки дитячі, вони і залишаються іграшками, вони не стріляють, вони не наказують, вони не карають за зло. Вони тільки іграшками залишаються в руках тих дітяток, котрі ще не награлися з цими іграшками. І такий дурдомчик, таку психпалату може нагадувати і повторювати зараз Польща. Так само гратися в ОНР. Обласно-радово-радикальний, так само він грається в ці іграшки, начепляє на себе кошульки АК і бігає, палить українські прапори. В той час, коли сама АК, армія Крайова, боролася, знищувала і стрібляла этот ОНР, обласно-радово-радикальний. А вони начепляють іграшки ці, кошульки з АК і палять бандерівські прапори, ну не бандерівські, а прапори. Тоді не було тих прапорів, вони з'явилися тільки після Другої світової війни, червоно-чорні прапори. Були там відзнаки, стрічки, ОУН. А це як символ боротьби, це не символ, це не прапор УПА, це не прапор ОУН, це не бандерівський прапор як таковий. Це символ повстанської боротьби України за свою волю, за справедливість. І навіщо він залишається спрофанірованим? Навіщо він залишається сфальсифікованим зараз? З нічого наробіння, бігання і поплюження цих кольорів смерті за боротьбу України і крові відданої за боротьбу України, це нічого не має спільного до забавок, іграшок. Українська нація, українська ідея подібна до джувеліна, як розповідають відомі політологи. Якщо ти вже зарядив, якщо ти вже вставив ракету в джувелін, то ти повинен її випускати на ворога. Бо через 10 хвилин вона втрачає свою здібність, її можна викидувати. Так само і український націоналізм, так само і українська ідея. Якщо за неї беруться і не використовують, а використовують тільки в своїх кишенькових інтересах, а люди вже пішли за цими ватажками, а вони нічого не випустили, тільки пар випустили з цього народу, котрий вже майже не здатен потім виходить боротися, як джавелін втрачений.
простому конверті те, що так у житті не сказав. І за крок до відважної смерті будь таким, яким був тебе знав. Бій вогнем, як навколо світає, і як світ неймовірно вищить. Не спіши, хай вона зачекає, ще мить потерпи, хай вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає. За мир.